вами Іван Фабро. Привіт, друзі! Сьогодні я хочу зробити ще одне відео. Чому ще одне? Тому що на каналі в мене є вже декілька відео, напевно 3, 4 чи 5, про сушилки садочок. Сьогодні знову буде про сушилку садочок, тому що квітень місяць, люди починають збирати пилок, хто починає, хто цікавиться. І як завжди в нас перед самим сезоном, практично це кожного року, люди запитують одне і те ж. Можливо, багато хто з нових друзів на Ютубі не дивився мої старі відео, можливо, нові, можливо, хто не підписаний, ну, неважливо. Є факт, що люди запитують про сушилку, хтось з консультаціями, щоб я розповів, як, що, до чого, хтось просто проконсультуватись, чи дійсно ця сушилка варта уваги, бо ну, коштує вона немало, тому потрібно, ну, не хочеться викинути гроші на вітер. Тому і звертаються люди. Я знову, щоб, як то кажуть, закрити тему цього року, знімаю про сушилки садочок відео. Так що, кому цікаво, поїхали. Ну що, друзі, особливо ті, хто цікавляться, хочу відповісти на ті питання, які ви задаєте, і ну, трошки розказати про самі сушилки. Дивіться, саме перше питання, от просто багато хто питає мене, чи варті ці сушилки садочок уваги. Ну дивіться, друзі, першу свою сушилку, не пам'ятаю яку, чи цю, вони одинакові, нема в них ніякої різниці, по-моєму, це сама перша, була придбана в 2013 році, якщо не помиляюсь, ну в 2014 вона вже збирала пилок. Через ці сушилки було пройдено, ну я скажу вам відверто, за ці всі роки не одна тонна пилку. Перша сушилка була в 2013 році, друга там, не пам'ятаю, в 2016 чи 2018, це треба дивитися. І в 20-му році, в прошлому минулому році, з'явилася у нас ще одна така, третя сушилка. Тобто на сьогоднішній день в нашому господарстві дві в мене тут на точку карніка, і третя сушилка я дав Славіку на бакпост, він там збирає. Тобто в нас працює три сушилки садочок. Якби вона була погана чи не варта уваги, друзі, ніхто б не купляв би, ну, до прикладу, купили ми першу, вона нам не сподобалась, то б ми не купляли другу, і в нас би не з'явилася ще й третя. Тому це і є відповідь на ваше питання, чи варта вона уваги. Так, варта. Питання, які мені задають також постійно, чому ми не взяли, там є різні моделі, в нас модель 1М чи 1С, ну неважливо, одиничка. Там є 0,5, 0,25, двоєчка. І в нас запитують, чому ви не взяли двоєчку? Ну, друзі, дивіться. По-перше, двоєчка, начинка та сама, тільки шкаф більший. І, наскільки мені відомо, ну, коли ми загружаємо туди багато великий об'єм пилку, то практично ну, верх суші краще, низ гірше, бо дує воно все так само. Тут та сама начинка, але шкаф сам по собі менший, тому воно висушує все ідеально. І плюс до того, чому ми іменно 1М? Сюди входить якраз гарна доза, яка нам потрібна, тобто сюди влазить ідеально одне відро пилку, тобто десь 8 кг, 7-8 кг, це ідеальна для нього норма. От якщо ви збираєте вам в середньому одне відро в день, то оця сушилка саме для вас. Тим більше, що вона, помимо пилку, можна сушити неї все, що хочеш, і працює вона навіть як декристалізатор. Я, можливо, трошки пізніше зніму відео, як вона, за скільки вона часу розпускає мед. Тому ми її використовуємо як декристалізатор. Одиничку ми беремо по тій причині, що пилок, коли ми починаємо збирати, не завжди є відразу відро пилка чи два пилка в день і так далі. Тобто може бути в один день 3 кг, на другий день 5, на третій день 8, 10 і так далі. І в залежності від погоди, і ну, це все зрозуміло. Тому ну, навіщо ганяти пусту сушилку велику, коли ми сюди загрузили там 3 кілограма, по пів кілограма в кожний лоточок, чи по кілограму, повторюсь, ідеально сюди якраз відро. Максимум, що ми сюди запускали, це 2 відра. 2 відра – це максимум, тому що ну, воно просто із-за цих лотків, тут лоточки, вони невеликі, 2 сантиметри, по-моєму, в них висота цих бортиків, ну, більше не всунеш, тобто це потрібно з горою. Але, як по мені, тоді потрібно його, це все, як то кажуть, пилок трошки
шародіти трошки, щоб він, ну, рівномірно просихав. Коли ми сюди засипаємо відро пилку, то ми знову ж сюди більше не ліземо, поки вона не висохне. Тобто ми не міняємо лотки місцями і так далі. Висушує що зверху, що знизу ідеально. Тому нам із-за цієї конструкції невеликого об'єму воно все класно працює. В більших, наприклад, якби ми взяли двоєчку, то, ну, можливо, коли багато пилку, можливо і так. Але, знову ж таки, коли є відро пилку, ми засипали сюди, завтра у нас з'явилося 2 відра пилку, ми засипали сюди, післязавтра у нас з'явилося 4 відра пилку, ми 2 тут, 2 так. Ну, тобто, дуже зручно. І тим більше, знаєте, що ще зручно? Хоча перша сушилка у нас 13-го року, нічого з неї абсолютно не відбулось. Було тільки підгорів у нас тумблірок саме такий. І, ну, він помінявся, там буквально пару гривень стоїть. Я поміняв і все. Хоча тут є і запобіжники. Тобто нічого воно не згорить, нема проблем. Тому з 13-го року воно надійне, нічого з ними не траплялось, хоча, знову ж таки, якби є запасний як варіант. Якщо щось трапиться, от ми збираємо сьогодні пилок, да, і в нас щось трапилось з сушилкою, то ми можемо засипати в другий шкаф. А так, коли в нас була б одна двоєчка, до прикладу, то все, ми б не могли сушити. Тому ми ще, ну, я ісходив із того, що нам по тій дозі, яку ми отримуємо, так сказати, пилку в день, і плюс, щоб у нас була підстраховка в цьому плані, бо пилок ми збираємо постійно, весь сезон і багато. Тому якось так. Що стосується самої роботи сушилки, багато питало, типа, от буквально недавно моя знайома Наталі Лоренс з Германії. Привіт, Наталі, якщо ти дивишся, купила, знову ж, не знаю, за моєї консультації, не за моєї, купила сушилку, повезла в Німеччину. Вона запитувала, як на неї працювати. Ну і крім неї також були люди, які питали, як сушити. Ну дивіться, отримали ми, до прикладу, кілограм відро пилку. Це близько в сирому, якщо він сирий, це близько 8 кілограмів у відрові. Тобто у літровій баночці сирого пилку плюс-мінус 800 грам. Коли він висихає, плюс-мінус 7. Тобто в кожен лоток ми засипаємо по кілограмчику, трошки більше, ніж кілограмчику. Якщо у нас 2 відра, ми можемо кожен лоточок засипати по 2 кілограми. Включаємо тумблірок звичайний. Загудів у нас вентилятор, все як полагається. І включаємо так само і другий. І, друзі, що ми робимо? Хто як суше, хто як відноситься до своєї роботи? Я сушу при 38, ну так як мене навчали, так я і сушу. 38 градусів. Максимум 40, 38-40. В Германії, в Німеччині, я бачив, там хтось сушив при 45. Ну, кожен відноситься до цього по-своєму. Ну, я сушу, якщо 2 відра, чи навіть більше, то сушу при 40 градусів. Ну і далі, друзі, ми виставляємо просто час, який нам потрібно. Час виставляється тумблірком, все дуже просто. Виставили, якщо відро пилку, виставляю я плюс-мінус 10 годин. До прикладу, в 9 вечора я зібрав. І плюс-мінус в 7 там, ранку сушилка сигналізує про те, що пилок висушений. Якщо я відкриваю, якщо пилок по якійсь причині, бо пилок є, один день збираєш, він дуже вологий, з нього прям тече, ну, різні рослини, різна вологість. І, а бува, що відбираєш з пилку збірників, він там вже сухий. Тому відкрив, до прикладу, 10 годин пройшло, відкрив, попробував пальцями на смак, пальцями на дотик. І якщо сире, додав ще, до прикладу, там, пару годин, там, 2 години. Все, воно далі сушить. Сушилка проста, виставляємо час, виставляємо температуру, і вона сушить без всяких проблем. Про те, що сушив на вишні і все остальне добре, тут, повірте, я це робив. Не знаю, просто чи варто це показувати. Я думаю, щоб дуже людям не надоїдати, сушив все ідеально. Одне тільки не сушив рибу, не знаю, як там риба сушиться.
принципі, оце так. Коли, до прикладу, все проробило, отакий сигнал, ми, ну, коли сушилка все закінчила, отримуємо сигнал і все. Все показує. Тут є такі нюанси по відключати звук і так далі. Ну, це я розказував, в принципі. Ви можете подивитися відео про сушилки. Я залишу в правому верхньому куті. Там будуть підказки по цим сушилкам. Як я збираю пилок, як я сушу пилок, як я користуюся. Все про ці сушилки я розповідав. В принципі, оце так. І повторюсь ще раз, дуже добре ним це той самий декристалізатор. Ну, в принципі, про декристалізатор я зніму відео окремо. В принципі, оце так, все проста технологія, все просто. Нема тут у нас, щоб показати вам, в ціло точки ми ложимо сітку, щоб пилок не просипався, бо тут більш такі ж великі чарунки, ну, для яблук і так далі. Ми ложимо сітку, щоб пилок не просипався. І все. Дуже зручно витягнув, до прикладу, сам. Я витягую я отак свій цей лоточок, ставлю на стіл, загружаю кожен лоточок, розрівнюю, ставлю його в сушилку, в сушильний шкаф і працює. Ось і все. І виключаю, просто виключив тумблер. Дуже зручно, дуже класно, дуже якісно. Це. Ну, я не знаю, якщо порівнювати, багато там порівнювали з Лесоні і так далі. По-перше, якісне виготовлення. По-друге, не гірше, я бачив просто на виставках в Харкові Лесонівські. Це не камінь в огород, я не хочу казати, що Лесонь погані, можливо, вони і класні. Але, як по мені, візуально я порівнював, ціна майже одна і та сама, але я б знову, якщо б купляв би, то знову ж саме сушилку садочок. Бо, ну, вона дійсно класна, дійсно якісна, друзі. Тут хто надумав брати, тим більше, як хтось буде використовувати, як декристалізатор, як сушити, до прикладу, там, трави, вишні, там, якісь ці. Я ще не знаю, я хотів би спробувати ці зробити, знаєте, як не джем, а як їх, пастілу. Пастілу, можливо, пастіла можна. Ну, це треба, немає часу в мене на це. Попробувати з пастілою погратися. Тобто, класна, якісна. Якщо ви збираєте пилку в день менше, ніж відро, до прикладу, то вам така не потрібна. Можна взяти 0,5. В 0,5 також відро заходить. Вона також суше, 0,5. Але, ну, для своїх об'ємів я вибрав одиничку. Як для мене вона, для мене це ідеальний варіант. Повторюсь, нас їх три і вони класні. А, і забув ще, там мене ще запитували, чи оці ж лотки, друзі, є на... Я виключу. Оці лотки, друзі, є з заводу, йдуть з нержавійки. Тобто, з нержавіючої сталі. Багато запитують, чи потрібна нержавійка. Ну, друзі, дивіться, якщо у вас є кошти, нержавійка коштує, по-моєму, з нержавійки на 1000 гривень більше. Якщо у вас є кошти, то, ну, від нержавійки гірше не буде, це 100%. Це буде тільки плюс, ніяких проблем не буде. Але, знову ж таки, у нас сушилка з 13-го року, в роботі з 14-го, так, хай буде, як вона працювала, з 14-го року. Дивіться, як було пофарбовано, так як холодильник, знаєте, оця фарба, не знаю, як на холодильнику. Так вона і залишилась. Нічого в нас не облущилось, нічого в нас не поміняло, нема в нас ні державчини. Тому особисто для себе, коли ми брали другу, коли в нас і третя з'явилась, нам не потрібна була нержавійка. Тому вибір за кожним із вас, але я вважаю, що нержавійка, ну, якщо ложити яблуки прямо на нержавійку, можливо і так. Ну, нержавійка буде краще, якщо є гроші. Якщо грошей не так то багато, то не обов'язково витрачати гроші. Якось так. Тобто, за весь час користування нічого з ним не сталося. Хоча, знову ж, якщо там можете сушити вишні, як ми сушили вишні, з вишень прям тік сік. То якщо в такому режимі постійно сушити, що буде прям текти, можливо, якась і корозія і з'явиться. Але, ну, вже 6-7-7-7 рік першої сушилки, ніяких проблем нема. Все просто в користуванні, в управлінні.
все надійно. І хто надумав, я скажу так, друзі, ті, хто запитують, і хоча люди хочуть купити таку сушилку, я вам скажу сміло. Знову ж таки, мені там казали, хороше оправдуватися. Ну, я не оправдуюсь, я кажу так, реклама, не реклама. Ну, це дійсно крута сушилка. Все, тут більше нема що казати. Хто в мене був в гостях, а гостей в мене доволі дуже багато, всі дивляться, я показую, розказую, тобто все яке. Так що тут додати нічого. Ну і повторюсь, хто хоче подивитись відео про збір пилку, про розпаковку, про саму роботу, можете подивитись в підказках в верхньому правому куті. Там будуть всі відео по сушилці садочок. Компанія Технопром знаходиться в Вінниці. Телефони, ну, в принципі, посилання на компанію Технопром я залишу в коментарях, там контакти, щоб ті, хто шукають, щоб знали, де куплять. Все якось так. Якщо хтось вважає, що ця сушилка погана, так, ну, напишіть в коментарях, от, верніше, не так. Ті, хто вже купили ці сушилки, ну, через мене, не через мене, завдяки мені, завдяки рекламі цієї, не цій, там, завдяки відео на Ютубі. Ті, хто отримав у кого є такі сушилки, напишіть, будь ласка, в коментарях ваші відгуки. Тому що є люди, які, ну, кажуть, що це реклама, це реклама. От хай люди, ті, які не вірять цій рекламі, почитають коментарі, чи дійсно ця сушилка гарна і якісна, варта уваги чи ні. Так, згідно ціни, якщо по ціні, так, вона не дешево стоїть. Ну, знаєте як, хороші речі дешево коштувати і не мають. Я так скажу, купи і плати двічі. Тобто, чим дешевше купимо, або згорить, або ще щось, це раз. По-друге, як то кажуть, ми не такі багаті, щоб купляти фігню. Це колись мені так сказали, і знаєте, мені це врізалось в пам'яті. Дійсно, купи гарну взуття, гарне взуття, купи якісне, дороге. Ну, не завжди так, але в основному. Дороге взуття, воно і носиш його 2, 3, 4 роки, в залежності, хто як ще ходить. І точно так же і з оцим. Воно якісно, воно і працює. Не потрібно, я не переживаю за них, що вони мене підведуть. Якось так. Все, друзі. Дякую за лайк. Не забувайте підписуватися, хто не підписаний. І не забувайте про обов'язкове таке, як колокольчик. Бо цей колокольчик, він, ну, попереджає вас, що Фабро випустив нове відео. Так що підписуйтесь, жміть на колокольчик, коментуйте. Я коментарі читаю, друзі. Хто не думає, читає. Не завжди є час відповісти, але я читаю. Якось так. Все, до нових зустрічей. Пока.